Розкорочена передня частина легковика і ледь побита вантажівка. Таку картину застала наша знімальна група в Києві на вулиці Кирилівській. Одразу спробували дізнатись подробиці. Першим погодився поговорити ось цей чоловік. Розповідав так невпевнено, що наша репортерка спочатку подумала, що це водій легковика. Все нормально, ніхто не пострадав, все хорошо. А вантажівка як їхала по прямій? Оттуда, так. І ви в бік їхали, так? Ну, я не їхав, я не за рулем був. А, ви пасажиром були? Ні, я взагалі сюди. Водій вантажівки сміттєвоза розповідає, він точно правил не порушував. Зупинився на перехресті і чекав, поки проїде зустрічний транспорт, аж раптом на нього вилетів легковик. Приподъїхав, став, пропускав машини на встречу. Тут... Їхали на другорядну дорогу, так? Ну, я туди повертав, а тут пропускав зустрічну. Людина, кара, його на рельсах занесло. І в мене в'їхав. Кермувальник одразу додає, швидкість у легковика була невелика, однак виїхавши на металеві колії, колеса автівки втратили контакт з дорогою і машину пустило в некерований занос. Колії завжди, це ж не перший тут случай. На колії це ж завжди опасний участок дороги. Чому в правилах і написано, що по коліям не можна їхати? А тут ще такий перекресток, що уходить воно косячком. Ну все. Що ви везете? Мусор, що? Чоловік усміхається і каже, що вже повертався додому після зміни, тому район залишив чистим. Тим часом з карети швидкої вийшов водій легковика. Він підтверджує слова кермувальника сміттєвоза, каже, просто втратив контроль над машиною. В результаті зіткнення вдарився грудьми об кермо, однак до лікарні їхати не схотів. А кермом та особили, чи що? Так, да, чуть ударив себе. То вас на, цих, на коліях понесло? Да, на коліях занесло і все. Все нормально, жив здоров, слава Богу. Так як медики не побачили необхідності госпіталізувати чоловіка, аварію поліцейські оформлять як ДТП без постраждалих. А це означає, що ніяких кримінальних проваджень не буде. Хтось муситиме сплатити штраф, а от за чиї гроші будуть ремонтувати машини, це вже мають розібратися їхні власники. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.